І я сама дуже добре знаю, що таке безсилля жінки, яка в такому вразливому стані знаходиться, коли в неї на руках є дитина. Я знаю, що таке цей жах, коли ти не можеш нікуди рухатися, тому що ти зв'язаний по рукам і ногам. Мене звати Наталія Тигач, мені 42 роки. Я координаторка проєкту «Я зможу повірити в себе» і я голова правління благодійної організації «ПРОВІМЕН». Я прийшла до такого досвіду, от саме зараз, що успіх соціального проєкту будь-якого – це поєднання особистого досвіду проживання якоїсь кризи і професіоналізм. Власне, я дуже добре знаю, як з цього виходити, тому що я от зараз тут. І я знаю цей шлях, я по ньому прийшла, я знайшла для себе підтримку, я знайшла, як я можу стати щасливою, успішною, і щоб в мене все було добре, і щоб в мене почалося нове життя. Наш проєкт «Я зможу повірити в себе» – це психотерапевтичний курс для жінок, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною. Він включає в себе індивідуальну психотерапію, групову психотерапію і також коучинг для дівчат, які вже на тому етапі, коли можуть шукати, починати шукати собі роботу, будувати свою фінансову безпеку. Коли я відчула, що я живу не так, як я хочу, коли ти ставиш на чашу вагів здійснення своєї мрії і одруження, мені в 27 запропонували контракт в Лондоні, в нафтовій компанії, хотіли людину, яка без дітей, і гарантовано відпрацює 3 роки. І ти віддаєш перевагу стосункам. І будучи в стосунках, ти народжуєш дитину, ти переживаєш всі етапи, да, від якихось позитивних до негативних, тоді до розлучення. Ти розлучаєшся, ти вчишся жити одна, ти виховуєш дитину. І ти розумієш, що оця думка про те, що ти знехтувала мрією, вона нікуди не дівається. І ти живеш весь цей час з тим, що як би склалось твоє життя, а що, очевидно, мій потенціал, що в мене є потенціал, і що я можу набагато більше, ніж те, що я зараз роблю. Чому я прийшла в цей проєкт? Одна із причин – те, що після народження дитини я не вийшла на роботу, я почала працювати віддалено, коли дитині було 1 рік і 9. Одночасно ця віддалена робота, вона дуже зручна, тому що вона тобі дає безліч можливостей виконувати твої функції як мами. А з іншого боку, ти поступово відвикаєш від інших людей, від соціальності якоїсь своєї. Ти так відчуваєш, ти живеш в своєму маленькому світі. І тоді, коли ти вже пропрацювала 6 років віддалено, ти вже накопичила скільки багато страхів, що ти як спеціаліст нікому не потрібен, що ти не зможеш, що ти випала з якоїсь своєї ніші як професіонал. Тобто на тебе тисне два величезних чинника – вік і те, що ти втратила свої навички, ті, які навіть і мала. Я відчула себе в такій точці, що старі схеми, як витягнути себе із якоїсь кризової ситуації, не працюють, а нових я просто не знаю. У мене такий період був в житті, коли мені казалось, що є на кожного чоловіка некий ліміт щастя, і я свої 25 років вичерпала. На той момент я була дуже така активна, життєрадісна, у мене була робота, мечти. Ну, я була вже беременна, а з отцом моєго дитини ми не були розписані і почали жити разом, коли я була вже на 3-му місяці беременності. Це було літо, ми знімали дачу. Пройшло півгода після народження сина, почалися перші скандали. А через еще 1,5 года случился первый аффект. Аффектом называл это состояние мой бывший муж. Иногда у него были такие фразы, что, мол, сейчас я пойду и там разобью витрину какого-то магазина, чтобы меня забрали в тюрьму, потому что жить в тюрьме лучше, чем жить с тобой. А после такого первого суицида я забрала ребенка и уехала к своим родителям в Днепр. Из вещей у нас были только документы, потому что большего я просто не смогла взять. Я возвращалась, и это повторялось снова. Таких, наверное, аффектов было 3. Последняя стадия абьюза, которую я прочувствовала на себе, это когда человек лишает тебя сна. Потому что человек, который лишен сна, он легко внушаем. Поскольку он не работал, он занимался своими делами по ночам. Соответственно, у него пик активности приходился на ночь, потому что весь день он спал. И ночью ему нужно было выяснять со мной отношения, поэтому он поднимал меня с кровати и выяснял со мной отношения.
Вот эти все такие систематические лишения меня сна превратились в то, что я действительно стала очень легко внушаемой. Мне стало казаться, что моя психика, ну, реально дает себе сбой. Это так и было. На этом фоне он стал внушать мне, что я сумасшедшая. Это в психологии называется газлайтинг. В какой-то момент я стала думать, что я сумасшедшая. Для того, чтобы понять, что я не сумасшедшая, мне пришлось пойти таки к психологу, к которому я пришла уже с готовым решением, что я уезжаю. И да, у моего ребенка не будет отца рядом. Но я как бы пришла к психологу с фразой: «Оцените, пожалуйста, мое состояние, насколько я вообще могу принимать такие решения, я адекватна или нет». Ну, потому что вот я думаю, что я сумасшедшая, потому что мне на протяжении года каждый день говорили, что ты сумасшедшая. Психолог сказал мне, что все ок, езжай. Ты уже приняла решение, и тогда я уехала. В итоге я приезжаю в Днепр, и я сразу иду работать в достаточно крупную компанию на руководящую должность. За все эти два года, вот, которые мы уже там, отец ни разу не приехал увидеть сына. Ну и как бы, вот, в общем, наше общение ограничивается тем, что он говорит мне о том, что я украла у него ребенка и поломала ему жизнь. Я погрузилась, короче, в очень такую глубокую тьму внутри себя, и просто у меня дальше не было понимания, что мне делать. Я понимала, что мне нужна психологическая поддержка, определенно мне нужно кому-то было это сказать. Но у меня не было фінансового ресурсу, я не могла реально дозволити собі психолога на постійній основі. Ну, ми розуміли, що у нас вийде, бо ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо, що це той самий шлях, який приводить до успіху. І зараз ми ще не на фіналі, ми тільки на середині. Пройшло 3 місяці всього, і ми вже бачимо такий результат. І це просто вау-ефект для мене особисто, як для людини, як для професіонала, як просто для жінки, яка може допомогти іншим жінкам. І я собі чесно сказала, що мені потрібна допомога і що я готова до цієї допомоги. І я просто попросила, і якраз в той момент пазлики почали складатися, і в моє життя увійшов проєкт про Women. Я подала анкету, потім на емоціях я забула про ту анкету, про свій аплікейшн. І за день до дня народження мені приходить підтвердження, що ви учасниця. Я вау, я просто не повірила. Думаю, Всесвіт почув моє прохання. І ця допомога прийшла саме в той момент, коли вона мені була найбільше потрібна. Я побачила реєстраційну форму на проєкт. Я зможу повірити в себе, і я увидела, що там, ну, как бы група женщин, которые в декреті. Я понимала, що я вже не в декреті, і вроде бы как я і не подхожу под критерии отбора. Но тем не менее, я заполнила эту форму, и мне не приходило подтверждение. Я подумала: "Ну, ок, раз, в общем, профессионалы решили, что мне не нужна помощь, наверное, она мне не нужна". И через неделю мне пришло подтверждение, и я почувствовала себя очень-очень счастливой, потому что я наконец поняла, что ну, я не придумала себе эту проблему, это действительно, ну, существующая проблема, и кто-то ее тоже видит, кроме меня. Ну, проект «Я сможу» определенно стал просто для меня этим спасательным кругом. И вот для меня сказать эти слова кому-то, кто находится в той же ситуации, в которой находилась я 2 года назад, это значит поделиться своей силой и сказать: «Смотри, я живая, улыбающаяся, все будет хорошо», и это, ну, колоссальная поддержка. Коли я потрапила на цей проект, перше, що я відчула, що я не одна. Що мої проблеми не надумані, не висмоктані з пальця. Я вважаю, що бути нещасною, як і бути успішною – це така сама звичка. І просто треба певний час, щоб виробити цю звичку. Я не боюся зробити помилку. В кожної людини є невдалі спроби. І що не буває так, щоб дійти до мети, не набивши колін чи синяків. Вам стало легше? Мені стало легше. Мені не просто стало легше. Я знайшла роботу. Використовуючи інструмент Наталії Тигач, як себе треба продавати, як себе треба позиціонувати, я поводила себе так, що я притягнула до себе пропозицію про роботу. Це IT-сфера, я там повний чайник, але я рада, що я пішла в щось нове, і не страшно, і не соромно починати з низів. На цьому проєкті, коли ти сюди потрапляєш, в тебе немає інших шансів, окрім як повірити в себе, що я зможу. І не просто я зможу, а я змогла. І я вже змогла це, я змогла це і це. І далі в тебе просто виробляється звичка, що ти зможеш зробити будь-що. Тільки головне – спробувати зробити перший крок.